Окупований Армянськ в отруйному тумані. Жителі окупованого Армянську скаржаться на задуху. За їхніми словами, новий хімічний викид стався цієї ночі. Отруйне повітря заважає диханню на всіх поверхнях, багато крапель. Люди припускають, що це сірчана кислота. Нові викиди місцева окупаційна влада досі не коментує. Утім, дітям таки заборонили гуляти на вулиці. Також визнали, рівень хлороводню у повітрі зашкалює. На бездіяльність місцевої влади та жахливу екологічну ситуацію мешканці Армянська скаржаться у соцмережах. Третій день поспіль спостерігаю ці краплі після того, як протираю минулі. Це просто жах. Кожного разу їх більше. Плюс до всього того туман змішаний з якоюсь гидотою. Відкрив вікно, далі коментувати не хочу. Реально хочеться кричати. Давайте щось реально робити. Сьогодні в школу мої діти не підуть. 24 серпня у Армянську стався викид невідомої токсичної речовини з кислонакопичувача на заводі «Кримський титан». Люди скаржилися на кашель, нудоту, висипку на шкірі, запалення очей та слизової оболонки. Окупаційна влада визнала катастрофу лише через 4 дні. Сьогодні зранку ми спостерігали, що зброя, яка є в прикордонників, і металічні речі, які на КПВ, вони знову покрилися жовтим таким нальотом. На даний момент ми не спостерігаємо вже зараз того, що спостерігали зранку.